Росія з 70-х років минулого століття створила для себе механізм вічної сировинної ренти у вигляді поставок в Європу нафти і газу. На цій платформі дозріло мовне благополуччя часів застою. Нафтопровід «Дружба» та газопровід з Уренгою амортизували крах СРСР та дозволили пережити кризу 90-х. Зараз мало хто пам'ятає, але США активно блокували будівництво радянських продуктопроводів, чинячи активний тиск на політичні еліти ФРН. Спершу будівництво нафтопроводу вдалося заблокувати, але потім Бонн все ж ухвалив рішення на користь СРСР. В руках Росії нафтопровід та газопровід перетворилися на безлімітну валютну карту московської політичної надбудови. Зараз ця модель анігілюється. Путін практично обнулив 50-річну схему з викачування багатств Заходу в обмін на російську сировину. Всі ці роки Росія займала домінуюче становище на європейському ринку вуглеводнів з питомою вагою до 40%. Монополія – можливість отримання монопольно високих цін. І Росія показала, як дана схема працює, влаштувавши фіаско ринку за допомогою штучного дефіциту на спотовому ринку восени минулого року. Але тепер на Росію чекає ведмежий кут біля Китаю і нова концепція продажу газу – монопсонія, коли є тільки один покупець і він диктує монопольно низькі ціни. Монопсонія буде заточена на отримання максимального прибутку покупцем, в даному випадку Китаєм. Описуючи монопсонію, економісти часто наводять як приклад ринок праці в шахтарському містечку, де є тільки одна шахта і більше немає де працювати. У сьогоднішній китайській нафтогазовій монопсонії Росія перетворилася на найманого працівника на китайській шахті. Зазначимо, у березні The Wall Street Journal та CNN з посиланням на джерела повідомили, що Росія попросила у Китаю допомоги з госпостачанням військового обладнання. У керівництві Китаю цю інформацію заперечили. Експерти також вважають, що такі переговори навряд чи можливі. На мою думку, з боку Росії неможливий такий запит, а з боку Китаю така допомога. Тому що за останні 40 років Китай ніколи нікому не надавав якоїсь військової допомоги. Росії допомога у вигляді ракет особливо й не потрібна. Потрібніше сама політична підтримка, каже професор Олексій Маслов. З початку російської агресії в Україні знову привернула увага Тайваню. Пекін вважає острів територією Китаю, але в Тайвані діє власна конституція, проводяться вибори та існує армія. Після вторгнення Росії в Україну Тайвань приєднався до антиросійських санкцій, а на острові відбулися мітинги проти агресії Росії. Наявність проблеми Тайваню багато в чому визначає позицію Китаю щодо російсько-української кризи, вважають експерти. Китай зараз зацікавлений у партнерстві як з Росією, так і з Україною, і не може повністю замінити Захід у цьому сенсі. Наприклад, він не зможе постачати тонкі мікропроцесори та деякі види друкованих плат, бо він сам їх закуповує. Він не зможе постачати деякі полімерні матеріали, які теж сам закуповує у Європі. Є те, що Китай не зможе постачати через загрозу вторинних санкцій. Багато деталей для літаків запатентовані на Заході. І незважаючи на те, що випускають їх у Китаї, постачати в Росію їх китайці теж не зможуть. Погана ідея для Росії брати і скуповувати те, чого втратили на Заході у Китаї. Хороша ідея створювати спільні заводи, а продукцію використовувати вже на російській території. Але чи цікаво Китаю заходити до Росії зі спільними підприємствами? Китай вже бере участь у створенні вугільних чи нафтових родовищ у Росії. Наприклад, на Ямалі разом із компанією «Новатек». Їм цікаві вугільні родовища, оскільки більшість китайської промисловості працює на вугіллі. Але діятиме Китай при цьому виходячи лише із своїх власних інтересів. А ми, шановні глядачі, обов'язково вистоїмо, бо разом ми сила. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, пишіть коментар та обов'язково поширюйте цю інформацію.